квітами та національними прапорами активісти та небайдужі громадяни прийшли до меморіалу слави. Зібрали з самого ранку, аби віддати шану героям, які загинули, захищаючи мирне небо над державою. Квіти та вінки поклали до пам'ятників воїнам Другої світової, АТО та героїв Небесної сотні. Я хотів би, щоб ми не забували про їхні сім'ї, тому що сьогодні матері залишились без синів. Сьогодні діти залишились без батьків, вони потребують нашої допомоги. Ми маємо зробити так, щоб наші діти жили набагато краще, ніж наші батьки і ми. Тому що саме заради цього загинули люди, які захищали нашу Україну. Саме мирний мітинг «Реквієм» дав старт всеукраїнському патріотичному марафону. Організатори планують провести низку заходів з підростаючим поколінням, влаштують зустрічі для дітей з бійцями АТО, виставки, спортивні змагання. Все для того, аби юнаки та дівчата зростали свідомими громадянами своєї країни. Для цього навіть відкрили центр патріотичного виховання у Могилів-Подільському. Центр вже працює на базі монтажно-економічного коледжу. Вже працює там. Чому ми вибрали саме цей коледж? Тому що там є тир, є смуга перешкод та різні великі спортивні споруди, де ми плануємо проводити різного роду змагання. Ось а крім того, туристичні походи, туристичні поїздки. Ну і взагалі працювати там з молоддю. Наразі в області працюють над створенням програми патріотичного виховання молоді. Вона включатиме в себе заходи, що проводитимуть в регіоні до 2020 року. Олександра Попович, Юрій Якубенчук. Новини телеканал Вінниччина.